Російські війська з артилерії обстрілювали населений пункт Куцурубської громади. Загиблих немає. Електропостачання відновлено у 14 населених пунктах, ще у 7 частково. На Миколаївщині ліквідовують наслідки негоди. Протягом 9 січня російські війська з артилерії обстрілювали населений пункт Куцурубської громади. Загиблих немає. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації в Телеграм. Жительки Миколаєва Наталія та Надія з онуком Максимом кажуть, різке похолодання помітили, але радіють снігу. Жінки говорять, завдяки своєчасній роботі комунальних служб дорога не слизька. Хорошо, що зима прийшла, хорошо, що сніг випав. Ну, ненадовго, говорять. Говорять, буквально на пару днів, от ця вся красота. Я ніяких, ну як, неприємних емоцій не відчуваю. Це добре, все посипано було, не було, не слизько було, так що ми кожного дня ходимо з ним сюди гуляти, бо їх зараз немає навчання. Тому ми кожен день сюди ходимо. Все гаразд, все добре. За словами керівника комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Віталія Шевченка, за попередні дві доби працівниками підприємства було використано 488 тонн піщано-сольової суміші. Попередні дві доби ми працювали над усуненням непогоди, а саме усунення ужгледів на дорогах міста. Тому працювали 14 одиниць техніки, які виконували посипку з сіллю. Також два навантажувача працювали. Як найвища пошана від горожан міста, я вважаю, це те, що за минулі дві доби не було масштабних ДТП, не було там постраждавших від ожелень на дорогах. У Обленерго зазначили, що важкою залишається ситуація в населених пунктах Бештанського району. Там повалено понад 300 опор. Станом на 10 січня на Миколаївщині рятувальниками ДСНС протягом минулих двох діб вивільнено 14 транспортних засобів, в тому числі два автомобіля швидкої медичної допомоги. Миколаївський центр з гідрометеорології попереджає про збереження ожеледиці впродовж 10, 11 та 12 січня. Нагадаємо, погіршення погодних умов розпочалося 7 січня. Протягом останніх двох діб рятувальники ДСНС залучалися до ліквідації наслідків негоди 17 разів. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Бажаємо опанувати якнайшвидше, якнайкраще українську. Говорить учасниця розмовного клубу Олена. Все життя розмовляла російською мовою, а з березня 23-го року почала відвідувати розмовний клуб словотворення. Вже побувала на 40 заняттях, де знайшла однодумців. Дуже задоволена, дуже цікаві у нас заняття. Намагаємося ми, відвідувачі, читати українську класику. Хочемо, бажаємо опанувати як найшвидше, найкраще українську. Жінка каже, подобається читати сучасних українських письменників. З улюбленого – поезія Ліни Костенко та твори Володимира Лиса, розповідає Олена. Дуже цікаво. Дуже цікаво і граматику вивчати, і якісь там прислів'я, приказки. Дуже цікаво, да, літературу читати українською. Ну, складно, але дуже цікаво. Нещодавно ми слухали заняття про українські свята. Різдво, Водохреще. Модераторка говорить, діяти розмовний клуб почав у 21-му році. Відтоді змінився формат – від вивчення граматики до мовної практики. Клуб відвідують переважно жінки, каже Вікторія Мельник. І 9 березня 2023 року ми відновили роботу розмовного клубу, але вже трішечки у іншому форматі. Перейшли на розмовні теми. Кількість учасників клубу завжди різна. Інколи збиралися групи до 12, 13, 14 осіб. Інколи переважно більшістю це 5-6 учасників. До розмовного клубу також долучаються іноземці. Вікторія Мельник розповідає, заняття мають ігровий характер. Учасники за допомогою вікторин, мовних ігор та квестів перевіряють власні знання. Нашим відвідувачам цікаво дізнаватися не лише про мову
і граматичні якісь особливості української мови. Цікаво дізнаватися про культуру, про історію, про традиції нашого народу. Найперше – вдосконалитися. Дехто взагалі не володів українською мовою. Все життя людина розмовляла російською, так складалися обставини. Але виникло бажання змінити щось у собі. Наталя називає себе людиною творчою, адже пише вірші. До розмовного клубу долучилася вдруге. Говорить, має потребу в вдосконаленні власної української. Сюди в бібліотеку я ходжу, це університет третього віку. Я ходжу на українську мову для того, щоб повисити свої знання з української мови. Так як я пишу самостійно вірші, мене надихає десь звише. Коли я лягаю спати, до мене приходять вірші або розповіді, або прози. І я почуваю, коли я починаю писати, то мені бракує українських слів. Жінка пише поезію багато років. Говорить, раніше писала російською. Власні роботи ніде не публікує, а до клубу приходить, аби провести час із користю, розповідає Наталія. Добра атмосфера, всі люди приходять, жіночки теж приходять, тому що їм цікаво. От. Це одне, друге. Зараз зима на дворі і є час приходити, проводити час для себе, щось робити для себе. Заняття на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки відбуваються щосереди о 12:00. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. На одній із своїх картин рятувальник із Южноукраїнська Сергій Красноріпов зобразив пожежу на нафтобазі у Миколаєві після удару російської армії. Говорить, відчував образу через те, що відбувається із рідним містом. Питаюсь зафіксувати дані моменти, якби для, може, для історії. Оставити слід для покоління майбутнього, що відбувалося у нас. В мірі, в країні. 54-річний Сергій Красноріпов на Південноукраїнській атомній станції рятувальником працює понад 26 років. Говорить, малювати вчився самостійно. Це заспокоює та допомагає в роботі. Хобі таке у мене. З дитинства любила рисувати там, карандашами, там, кістками, красками звичайними. Даже є фотографії, там, де я ще маленький сижу, прямо видно, що трактор якийсь рисував. Я от тільки почав писати ці картини на час вторгнення. Взагалі не було ні настроєння, нічого. Я год цілий взагалі нічого не писав. От. Ну, не було ні настроєння, ні желання. Ну, а зараз якби немножко віддихаю чуть-чуть от це. І багато енергії, як би, інтересно. От. Буває, теж воно надоїдає. Олійними фарбами на стінах пожежної частини, де працює, чоловік намалював пожежників та атомну електростанцію. На роботу витратив понад 2 тижні. Такі малюнки колеги надихають, говорить Володимир Вітошинський, заступник начальника загону роботи з персоналом. Основною картиною в нас виникла атомна електростанція з надписом «Перший державний пожежний рятувальний загін», так як ми охороняємо атомну електростанцію, зображений автомобіль. Все, що тут ви можете побачити, це завдяки йому. В нього своя особлива техніка. Він вирізає там буквально трафаретики, трикутнички, ромбики, і потім це переносить на саму картину, на стіну. Малюнок, який ви бачите на стіні з державною символікою ДСНС України. Це також робота Красноріпова Сергія Володимировича. Своїм прикладом він дає зрозуміти і показує молодому поколінню, що ніколи не пізно навчатися в частності творчості. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.